Пане Юрію, хочу запитати від вас сьогодні про ситуацію на Бахмутському напрямку. Щораз прошу і хочеться дуже почути, що стало тихіше. Розумію, що очевидно ні. Якої тактики сьогодні дотримується ворог, діє великими групами, малими? Що можете сказати про ситуацію? Я солдат, бачу ситуацію з власного окопу. Знаходжуся на одному з флангів Бахмутського напрямку. Можу сказати, що ситуація за останні тижні істотно загострилася. Незалежно від поганої погоди, страшне болото, це не зупиняє ворога вести атакуючі дії. І це не зупиняє вас, не зупиняє нас вести контратакуючі дії. Тому йдуть постійні бойові зіткнення, стіна на стіну. Ворог все одно має істотну перевагу в артилерії. Ми маємо перевагу в точності застосування артилерії точної зброї. Ворог атакує малими групами, змінив свою тактику, береже техніку, не береже людей. Ми мусимо відповідно контратакувати, тому дуже запекла, дуже гостра боротьба, боротьба концепцій, армії, характерів. Таке враження, знаєте, що от зараз якби так дві стіни зійшлися, і от одна з них стоїть, а друга впаде. Швидше за все, що тут, таке, тут на цьому фронті вирішується доля, подальша доля російсько-української війни на цьому етапі. Ось дуже непроста ситуація. Щоправда, за сьогодні, вчора трошки менше, можна сказати, трошки зменшилася, трошки інтенсивність бойових дій, трошки менше людей травмованих з нашого боку. Ситуація тут напружена. Вона, зрештою, такою була з самого початку, як ми сюди заїхали на початку літа. Тут не було жодного дня передишки. Це єдине місце фронту, де ворог атакує. Але всі успіхи ворога, повірте, кожен метр дається їм величезними втратами боєздатності їхньої армії, величезними людськими втратами. Тобто їхні, навіть якщо вони досягають якихось пірових перемог, то це перемоги пірові з дуже великою ціною. Пане Юрію, ви знаєте, Петро Кузик доєднується до нас дуже часто і розповідає про те, що трупами встелена просто земля навколо Бахмуту і загалом на цьому напрямку Донецькому, що ну вони не збирають свої тіла, вони не шкодують своєї живої сили. І, власне, про фактор погоди, який на Донбасі ну дуже зимою принципово важливий. Дуже холодно, земля зараз ще не промерзла, я знаю, що багато хворих. На чому тримається сьогодні український боєць? Чому так відчайдушно ми сьогодні тримаємо цю оборону і чому ніколи ворогу не вдасться зайняти Бахмут? Український боєць тримається на українському характері. Український боєць на самосвідомості. Нас ніхто не гнав в армію. Ми всі прийшли сюди добровольцями. Ми знали, чого ми йдемо. Ми знали, що ми не хочемо бачити ворога більше в околицях Києва. І краще його зустрічати тут, на прикордонні. Тому ми тримаємо над отрядами, бійками, приниженнями. Ми тримаємося розумінням, побратимством. Так, дуже важко. Що просто, не можна сказати, що ще є просто. Так, є людська втома. Не тільки втома зношення наших гармат. Якщо гармати не витримують і танки не витримують, то і людям дуже важко. Але ми розуміємо, що ми мусимо пройти цю війну, це марафон. Віриться, що ми вже досягли його екватору, віриться, що це точка, в якій ми будемо рухатися далі виключно з перемогою. І є розуміння того, що, якби це смішно не звучало, ми розуміємо, що за нами наша українська земля, що кожне здане українське село – це репресії, це вбивства, це глум, це етнічні чистки. Тому ми розуміємо, що ми мусимо цю роботу виконувати. І нас дуже підтримує увага суспільства, увага наших волонтерів. Ці дитячі малюнки, коли тобі присувають малюнки, дворічні діти, коли волонтери під вогнем приїжджають в найнебезпечніше місце, робота лікарів, які теж як ангели рятують людей. Це все дуже утримує, мотивує. І знаєте, що я ще помітив, мені здається, що люди на Донбасі, на цій частині, яка звільнена українською армією, українській, вони все більше розуміють, що це буде Україна, і все більше підтримують українську армію. Якщо десь на початку літа частина з них очікувала приходу Путіна, частина сиділа збоку, то зараз всі розуміють, що
що краще бути під захистом української армії і жити на цій частині України, ніж жити в тій частині, де гвалтують, вбивають, де ти абсолютно безправний. Тому ситуація Донбас все більше і більше стає українською. Пане Юрію, ще буквально одне запитання коротко. Бахмут, розуміємо, що це сьогодні не тільки про військову частину, це сьогодні про психологію і про політику також для Путіна. Те, що вони не зможуть взяти Бахмут, це контрольний вистріл в голову Путіну. Власне, він на цьому зупиниться, зрозуміє, що йому війну в Україні не виграти. Путін на цьому не зупиниться. Поразка в цій війні для Путіна – це екзистенційна війна для Путіна. Якщо він програє в цій війні, він втратить усе, в тому числі втратить своє життя. Він це розуміє, тому Путін вдасться до будь-яких методів, щоб завдавати контрударів, контратакувати, проводити повну мобілізацію. Але вже зараз ситуація навколо Бахмутського фронту показує, що кинувши сюди абсолютно всі зусилля, звузивши фронт, сконцентрувавши всю артилерію, найбоєздатніші частини російської армії не може просувати. Стратегічна рівновага. І зараз перемагатиме той, хто буде мати більше мотивації, хто буде в кого характер, буде більш твердий, і дійсно, хто буде мати кращу зброю. З кожним днем ми бачимо, що наш противник втрачає зброю, втрачає мотивацію, а ми потрошки отримуємо якісь дуже малими порціями, але все-таки отримуємо підкріплення. Тому я теж вірю, що Бахмут зданий не буде, він не може бути зданий. Єдине, що треба, щоб вся Україна розуміла, що це все робиться ціною величезних людських зусиль, ціною втрат найкращих людей, ціною втрат, можливо, невідомих героїв, до яких ніколи не дійдуть журналісти, але які по коліно в болоті, в норах, в ямах цілодобово відбивають російські атаки. Це вже, на жаль, не кіно і не телевізор, а це якби важка, страшна війна. Спасибі вам величезне, пане Юрію, що доєдналися, знайшли можливість. Юрій Сиротюк, боєць Легіону Свободи, долучався до нашого етеру. Дякуємо.